багата, сильна країна. Ти жито в кулесі шміть. Здобудем волю і свободу. Ми для онуків та дітей. Здобудем славу і майбутнє. Для України та людей. Шановне товариство, доброго святкового дня! Українська армія, шлях її утворення та формування такий же непростий, як і становлення самостійної держави Україна. Віками складалися традиції військової справи українців. Козацькі загони Запорізької Січі, українські січові стрільці – Українська повстанська армія. Всі вони у різні часи боронили рідну землю від ворогів. 6 грудня 1991 року Верховною Радою було прийнято постанову про створення Збройних сил України. І сьогодні наша армія святкує своє 26-річчя. Тож, дозвольте привітати усіх присутніх тут чоловіків і жінок, справжніх патріотів, захисників України з їх професійним святом, з Днем Збройних Сил України! Чи не вмерла Україна?
багата і щедра земля. Земля мужних і сильних людей. Скільки ж горя і болю випало на долю українців? Скільки ж разів нашу батьківщину намагалися розтоптати і знищити? І щоразу на захист рідної землі ставали мужні бійці і справжні патріоти. Прийняття закону України про створення національного війська продемонструвало рішучу готовність українського народу зі зброєю в руках захищати національні інтереси молодої європейської держави. За 26 років свого існування Збройні Сили України стали провідною частиною оборонного сектору країни та довели свою спроможність якісно виконувати покладені на неї завдання. Добрий день! Мені дуже приємно привітати вас на нашому святі, на нашому козацькому краї. І вас, воїнів нашої української армії, дуже приємно бачити у цьому залі. І дуже з великою пошаною до вас. То якби не ви, якби не наша національна гвардія, якби не наше національне військо, якби не відданість наших волонтерів, не відданість наших добровольців, які пішли, ми б, мабуть, з вами не бачили мирного неба, яке зараз є на нашій території. І мені б хотілося всім вам побажати всього самого найкращого – миру, злагоди, любові. І щоб ви усі відслужили в лавах армії, щоб ви повернулись додому, щоб ви могли реалізувати себе у житті і побачити, яке життя навколо нас яскраве. Дуже багато всього гарного. Всі вас чекають вдома, всі хочуть, щоб ви були разом з нами, всі хочуть, щоб ви були успішними і могли досягати різних вершин. Але я б хотіла звернутися до вас від імені міського голови. 6 грудня ми відзначаємо День Збройних Сил України. З нагоди цього свята, зі словами вдячності, ми звертаємось до наших земляків, які з гідністю поставилися до громадського обов'язку і обрали справою свого життя служіння Батьківщині. Сьогоднішній день, напередодні свята, теж залишився в історії нашого міста особливою датою. Наш міський голова Андрій Фісак наразі знаходиться в місті Одеса, де проходить урочиста церемонія прийому до лав Військово-морських сил України 4 новозбудованих артилерійських катерів. Один з них є назва «Нікополь». І якщо ви вже бачили, він сьогодні вже вийшов у море. Це велика честь для нашого міста та визнання нашої унікальності. Тож від імені Андрія Петровича я вітаю всіх наших військовослужбовців з цією видатною подією та з наступаючим професійним святом. Слава воїнам, що боронять рідну землю у зоні АТО, та вічна пам'ять тим, хто віддав життя за мир і свободу нашої держави. Їхні героїчні імена навіки залишаться у пам'яті поколінь. Ваш патріотизм став прикладом незламної волі та жаги до перемоги. Я бажаю всім нашим військовослужбовцям успіхів у досконаленні бойової та професійної майстерності, надійного тилу, віру в силу нашої держави та найкраще майбутнє України. Зі святом вас! Згідно розпорядження міського голови про оголошення подяки міського голови за сумлінне виконання військового обов'язку, бездоганну службу у Збройних силах України та з нагоди Дня Збройних сил України, подяка міського голови оголошується водолагі Олександру Сергійовичу, старшому лейтенанту військової частини А0593. Даниленку Олександру Вікторовичу, майору військової частини А0593. Кравченку Олександру Сергійовичу, старшому солдату військової частини А0593. Ваші оплески нашим мужнім чоловікам. Подяка міського голови оголошується Цибульнику Сергію Борисовичу, старшому лейтенанту військової частини А0593. Подяка міського голови
оголошується Цубері Сергію Михайловичу, прапорщику військової частини А0593. Сьогодні в реальній бойовій обстановці військовослужбовці Збройних сил України гідно продовжують традиції попередніх поколінь захисників України і відіграють вирішальну роль в антитерористичній операції на сході нашої держави. Війна принесла біль, сльози і горе в кожен куточок нашої країни. Вона завжди забирає найкращих. Сотні матерів не дочекали своїх синів. Дружини – чоловіків, діти – батьків, а кохані – своїх наречених. Не оминуло це страшне лихо і наше місто. Україна плаче за своїми героями, повторюючи, що вони – не вмирають, вони лише відходять в небеса. О, тільки полини, у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами.
поверніться у думах, у пісні, у жалібні пісні, висини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя. Ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, наче сон за синами, наче сон за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Thank you.
З березня 2014 року наша країна знаходиться в стані неоголошеної війни. Весь народ нашої держави, не шкодуючи власного життя, став на захист ненькій України. Це бійці, що зі зброєю в руках захищають крихкий східний кордон України. Це лікарі, які в мирний час повертають поранених в АТО з того світу. Це волонтери, на плечах яких тримається наша армія. Тому саме зараз, як настанову життя, сприймаються шевченківські слова з поеми «Кавказ». Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не за славу, за свободу, не на смерть, а в вірі. Йшли сини свого народу, молоді та щирі. Всі за батьком отаманом на багнет червоних. Вкриє поле кров тиранів, залунають дзвони. Але ворог йшов стіною, звір той не втомився. Степ багрянів під ходою, у крові втопився. За спиною рідна хата, ворогу не взяти. Та у серці Україну не закриють пірати. Мамо, не лай дочку свою.
Збройні сили України – це досягнення і заслуга мільйонів українців, справжніх патріотів своєї країни, які щодня роблять свій внесок у розвиток армії, вміло воюючи на передовій, тренуючись на військових полігонах і працюючи на оборонних підприємствах. Україна пишається своїм військом і довіряє йому, адже фактично, заново відродившись в умовах війни, українська армія пройшла горнило випробувань, зміцніла, набула безцінний бойовий досвід, впевненість у своїх силах і зламала загарбницькі плани озброєного до зубів ворога. В єдиному строю бойового братерства українські генерали, офіцери, сержанти, солдати і матроси демонструють високий професіоналізм, мужність та відданість військовій справі. Шановні офіцери, прапорщики, сержанти та солдати та шановні гості, сьогоднішні урочисті збори присвячені всім, хто зі зброєю в руках стоїть на сторожі України. Ми стали спадкоємцями високої слави українського козацтва, переможців фашизму, героїв, що боролися за залежність. Мужність та професіоналізм виявлені українськими солдатами в ході миротворчих операцій вже здобули молодому українському війську повагу і вдячність у світі. Захисники батьківщини, які опановують і вдосконалюють нелегку майстерність військової справи у зоні проведення терористичної операції, з честю виконують свій обов'язок перед вітчизною. Захищають територіальну цілісність, забезпечуючи мир і спокій української держави. Взявши приклад зі своїх славетних попередників, які зуміли зберегти Україну для нас і доручили нам продовжити цю відповідальну справу. Наш 3-й зенітний ракетний дивізіон виконував бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції майже 2 роки. Більше 350 офіцерів, прапорщиків, сержантів та солдатів пройшли зону проведення антитерористичної операції та отримали статус учасника бойових дій. Офіцери та прапорщики нагороджені медалями, нагрудними знаками державної важливості, грамотами та подяками командувача повітряних сил, начальника генерального штабу, командувача повітряного командування «Схід». Я переконаний, що суверенність нашої держави залежить від кожного, хто присягнув на вірність Україні. Хочеться висловити подяку особовому складу частини за сумлінну самовіддану службу, внесок у загальну справу підняття іміджу нашого полку за підсумками 2017 року. Кращою серед зенітно-ракетних бригад С-300ПС визнано наш зенітно-ракетний полк. Бажаю вам, шановні товариші, вашим сім'ям та близьким віри у краще майбутнє, життєвої наснаги, міцного здоров'я та щастя. Зі святом вас, мої друзі, з 26-ї річниці Дня Збройних Сил України. Наказ командира військової частини А0593 за ініціативу, старанність, професіоналізм при виконанні службових обов'язків та з нагоди 26-ї річниці Дня Збройних Сил України грамотою нагороджується молодший сержант Краснієнко Олег Геннадійович. Нагороджується старший солдат Піскун Надія Юріївна. Грамотою нагороджується старший солдат Карпенко Дмитро Анатолійович. З нагоди 26-ї річниці Дня Збройних Сил України подякую отримують старший солдат Журавльова Яна Сергіївна. Подяку отримує старший солдат Кулик Ольга Сергіївна. Україні!
есть свой ангел-хранитель. Он не знает, что такое покой и сон. Он всегда рядом. Он оберегает нас. Ангелы так часто появляются среди людей. Их теплом согреть, их теплом согреть здесь среди людей. Закрой глаза и попроси свою мечту. Ты на руках ее неси. Закрой глаза и сделай этот первый шаг. Но оглянись, ты увидишь все в твоих руках. Ангелы так часто появляются среди людей. Их теплом согрей, их теплом согрей, сделай мир добрей. Это так прекрасно. Ангелы влюбляются в людей. Оглянись скорей, оглянись скорей, их теплом согрей. Я попрошу
Уважаемые дорогие наши ветераны, воины, власти, все присутствующие, сердечно поздравляем всех вас с вашим профессиональным праздником, Днем Сбройных Сил Украины. Люди в основном ходят на работу, а вы же избрали служение. Это, конечно же, намного выше. Вы полностью себя отдаете и днем, и ночью. Вы всегда готовы исполнить слова Евангелия, положить душу свою за други своя. Пусть же милосердный Господь поможет вам в этом святом служении. А молитвы святого великого мученика Георгия Победоносца, святого праведного Петра Калнышевского, последнего кошевого атамана Покровской сечи, и, конечно же, молитвы нашего небесного покровителя, святого великого мученика Никиты, помогут вам в несении вашего воинского долга. Всем крепкого здоровья, мирного неба, крепкой веры, несомненной надежды и, конечно же, неиссякаемой любви. С праздником всех вас! Від митрополіта Криворізького та Нікопольського Єфрема, від Української Православної Церкви грамотою нагороджуються у благословення за старанні труди на славу Святої Церкви та з нагоди Дня Збройних Сил України. Підполковник Сергій Володимирович Палун, заступник командира військової частини А0593. Ікона святого великомученика Нікіти, небесного покровителя нашого міста. Нагороджується капітан Олексій Олегович Каплан. Нагороджується молодший лейтенант Юлія Володимирівна Крисанова. Нагороджується молодший сержант Павло Володимирович Кривонос. Нагороджується старший солдат Аліна Вікторівна Сапічева. Хорошо в саду весной, я любую с деньгицкой, я смотрю на все глаза. Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя. Точки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Я дарю цветов среди них ромашки нет. Я ее одну сорву и в своей груди прижму. Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ромашка белая,
всем, здравия же и спасения, и во всем благопоспешения, по наш Господи, Богом храними стране нашей, и воинство ее, и сохрани их во многое. Дорогі брати і сестри у Христі, вельмишановні наші воїни, захисники, цей світлий день, коли вся наша батьківщина відзначає День Збройних Сил України, від імені капеланського відділу Дніпровської єпархії нашої помісної Української Православної Церкви, дозвольте привітати вас з цим величним святом і побажати, щоб Господь всемилостивий по молитвам Небесної Покровительниці нашої Богородиці та Престодіви Марії, яка є заступницею і нашого славного козацького міста, і всіх православних християн, і щоб Господь обдаровував вас многими та благими літами. На початку цього урочистого акту ми почули рядки з пісні «Нам є що захищати і є що берегти». І в дійсності ці слова наштовхують нас на думку, аби зрозуміти, якою ціною нам достається ця незалежність. Майже четверть століття ми отримали цю незалежність як манну з неба. І тільки сьогодні, коли ворог-агресор напав на нашу землю, ми зрозуміли, що таке Збройні Сили, що таке добровольці, які, виконуючи рядки гімну Україну і душу, і тіло покладають за нашу з вами свободу. За те, щоб сьогодні в нас був мир над головою і рідна земля під ногами. Сьогодні, коли Збройні Сили України і Церква є легенями одного організму, я хотів би побажати, щоб Господь дарував нам той довгоочікуваний і справедливий мир. Щоб Господь укріпляв і умудряв нас, знаходив шляхи порозуміння, любові один до одного. Хай Господь вас благословляє і дарує многі і благі літа. Дозвольте мені від імені Преосвященнішого Симеона, єпископа Дніпровського і Криворізького, привітати Збройні Сили України і командира військової частини, якого сьогодні немає з нами, але виконуючи його обов'язки, підполковник Олексій Олексійович, і передати цю благословенну ікону на честь Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Престодіви Марії. Амінь. Влітний в Україну квітучуть, найрідніше, як озі нема. От ворог прийшов, як звірнути, щоб зламати нам мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять всі недруги злі. Принесуть перемогу і славу України, доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину заклив. Героя Украины, сердце мне,
залишити, ні печалі, ні страху нема. Щоб з невірою біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у пирі війни. Наближаю день перемоги України до пісни. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Історія української держави і її збройних сил свідчить про те, що вони з честю виконують свій обов'язок. А народ відповідає на це любов'ю і шаною. Живи, Україно! Живи для краси, для сили, для правди, для волі! Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Я зійду колоском на землі, що так пахне полином. Теплим літнім дощем паду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене як мати єдина і рідна моя. Весняні красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їни, ти у серці мої, Україно. Я звітами надій над тобою розвію тумани, і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі вісняви. Синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Весняні красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їни,
Шановні наші захисники вітчизни, ще раз щиросердно вітаємо вас з вашим святом, Днем Збройних Сил України. Бажаємо вам козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості і незламної сили та віри у власні сили. Мирного неба, благополуччя та процвітання вам, вашим родинам і всій нашій любій ненці України. Усього вам найкращого! Бережіть себе!